It's a final countdown. Туру, ту-ту-ту, ту-ту-ту, ту-ту-ту. Чоловічко, з тобою все добре? Чого ти співаєш? Всі команди виходять і музику включають. Чого ти співаєш? Добрий вечір. Ну, я не виншу. Ну, я не винен, що всі команди не вміють співати, а я вмію. Руслан, я знаю. Бережи цей Богом даний голос. В тебе він щас сяде, пісню «Історію» хто буде співати? Я ж тебе просив, скачай музику, скинь спеціальній людині, хай тикає. Ти скачав? Так. А чому ми виходимо, як жолоді? Та я забув. Дуже сильно перепрошую. Зараз нормально вийдемо, ну, солідно. Включай. It's a final countdown. Понял. Так вы с Pistols? Да. Алло! Ребятушки, все нормально у вас? Все хорошо? Там на сцене все под контролем у вас. Сидишь, сиди. Здрасте, Октябрьский. Я не могу понять, что за прикол? За звуком типа что, до конца игры должен сидеть? Да. Нет, я не хочу тут сидеть. Иди сядь в зал. Я чул, на балконе есть вільні місця. Я не хочу в зале сидеть. Чекай, чоловічку, люди прийшли, гроші за то платили. Я зараз охранника позову, він тебе вишвирне. Ти без білета. Ти не баклан, тебе не узнають. Так я ж тебе про это и говорю, что я хочу, как Баклан, как Жураковская, на сцене выступать, понял? Ты актер? Нет, я музыкант. Сидай, музыку включай. Я понял, это бессмысленный разговор. Давайте, делайте, что хотите, выступает команда в активному пошуку. Встречайте. Добрий вечір. Команда в активному пошуку. Конкурс «Пісня. Історія». Значить, Руслан придумав пісню. Алло, алло, тормози. Какая пісня «Історія»? Сейчас полотно. Ти раніше де був? Тебе рот є? Ти коли на цій своїй дантисячій мові говорив? Делайте, що хочете, встречайте команду в активному поиску. Та допав полотно! Та перед тобой дві команди полотно показували, тебе що, непонятно було? Та твій білет! Якби перед нами дві команди з балкона пригало. Тоже мали йти пригати. Ну, очень би хотілося б. Очень би хотілося. Смотри,
Я понял, мы немножко не с той нотки начали. Давай так, все, успокоились, выдохнули. Извините, что вы были свидетелями этого. Смотри, сейчас полотно, вы знакомитесь с залом, что-то рассказываете, я сижу окей, на звуке. Если вдруг будут миниатюры, вызовите меня, я выйду на сцену, окей? Окей, сюда. Ну все. Все, давайте. Итак, команда в активном поиске! It's a final countdown. Миниатюры не объявляй. Ну, в общем, тема выступу «Козырог». Вот. Так а что вы хлопаете? Что вы ему... Что вы подыгрываете ему? Я не козерог, придурок ты. Да Натас, ты черт. И ты... Ты за словами следи своими. Да подиграй, кто там знает, что ты козерог, что да ты... перед тобой козерог сидит, баклан. Включить баклан. А что ты ему рога не нарисовал? Чё, дурак Дантес, народному артисту України рога рисувати. Думай трошечки. Посидів 3 хвилини за звуком, то я бачу, у тебе вже пельмень конкретно зварився. Пась, я ж собі нове заняття знайшов. Що на цей раз? Ну, я рахую ножки в 40-ножки. Спочатку 7 нарахував, потім 12, в кінці взагалі 19. То до 40 ти не дійшов. Та вона, падло, рухається, я весь час збивався. Так зразу йому не дивується. У нас трошечки дурачок. Недавно вже вирішив собі другу вищу освіту здобувати. Головне, в нього першої немає. Туди зразу. Значить, в Хогвартс вирішив поступати. Зловив сову. Украв тележку із сільпо. Ну, то й поїхав на ЖД вокзал. Підійшов до тої платформи, женеться, шандрахнеться туди. Не вийшло, мода поступити. Дантес, чого ти вилупився? Музику включай. Доброго дня. Прекрасне, яскраве, сонячне свято. Свято віри, любові, надії, свято великої перемоги. Я хотіла би вклонитися вам. То Степан, наш сокомандник. Значить, йому в дитинстві циганка нагадала, що він до козирогом. Він що-то там не почув. Йому почулося, що динозавром. Так вся життя під откос пішла. Що там ходив, вимирав. Я знайшов роботу на OLX. Ні в року. Боброїдом. Ну, з бобрами плотину будую. Та й в майбутньому сам хочу стати бобром. Я тебе вітаю. В тебе все для того є.
тебе? Тато бобер. Мама бобер. Маленька стрічка Настя бобер. Жаль, що ти прийомний. Вась, ми ж Степою мініатюри придумали. Опа-опа-опа-опа, тихо-тихо! А що це? Мініатюри? Це, виходить, я нужен, да? Він не мініатюри сказав. А що він сказав? Жолудь. Я ще тебе жолудь знаєш куди засуну? В карман задній, поняв мене? Він мініатюри сказав. Ляпну. Все, давай сценарій. Давай. Ну. Ти ж смотри на нього. Так, після стуку в двері відчиняють. Це все? Так. Мощно. Свідок Єгови, якому все пофіг. Тук-тук-тук. Хто там, інтересно? Чоловічку, ти від себе не додавай. Тук-тук-тук. Хочеш ти вірити, хочеш ти ні. Бомбічський отеграв. Такое є відчуття, що чого-то не вистачає, да? Музики. Шуруй давай. По мініатюрах все. Рухаємось далі. Наступна мініатюра – гороскопне училище. Козирик не підготувався до сесії. Ну ми її не придумали, тому... Ти що, охренело вообще? Не придумали они? Щоб мальчика на побігушках знайшли? Звук включай, мініатюри. Все, давай, розслабились вже сильно. Ти, бородатый, іди на звук, будеш ти включати. Давай. Іди. А що ти на нього смотришь? Іди. Ти знаєш... Степа! По тебе вопросов нет. Іди назад, сторожи кулиси. Ти, значит, это, кепка с носом. Давай, объявляй, я сам все сделаю. Задолбал уже, давай. З вами була команда в активному пошуку. І Володимир Дантес. Дякуємо, що позвучив. Зал сам відповість на все. Гучніші оплески. Неймовірний юмор. В активному пошуку Тернопіль. Та Володимир, звукорежисер Дантес.